Жіноча збірна України з баскетболу 3-3 у Київській Пущі Водиці веде підготовку до чемпіонату Європи. Результати дівчат на головних стартах сезону останніх 2-3 років дають право сподіватися на успіх і цього разу. Насправді у Пущі Водиці тривають тренувальні збори одразу ж двох жіночих збірних – національної і молодіжної. Ними керує Володимир Холопов. За словами наставника, навіть у День Незалежності дівчата працювали, бо зовсім скоро головні старти сезону. Для молодіжки – це Ліга націй, для національної збірної – Чемпіонат Європи. Завжди залишаються незмінні, вони стануть найвищі. У 23 наша задача – залишитися в тройці в рейтингі. Для того, щоб потрапити на фінал Ліги націй, задача національної збірної – боротися за призові місця на чемпіонаті Європи. Я думаю, що, звісно, ми встигнемо і все буде добре. Тим більше, ми тільки недавно закінчили четвертий тур грати, небагато часу пройшло. Плюс тримали себе в фізичних кондиціях на зборах з національною збірною 5-5. Тренувалка, гра – це взагалі зовсім інше. От на грі і скорість, і прийняття рішень, і пульс зашкалює. І після 3 хвилин ти взагалі не розумієш, де ти знаходишся і скільки часу. Никакой счет и сколько фолов, и там нет тренера, который стоит, тебе может что-то подсказать, да, там вообще все по-другому. Поэтому хорошо, что у нас сейчас есть тренировки, да, мы готовимся, есть возможность съездить на турнір, поиграть и повністю перестроїтися. Це дуже хороший досвід. Команда працює у режимі дворазових тренувань, вивчають і повторюють комбінації, грають спаринги між собою. Наразі на зборах за сімейними обставинами відсутня капітан Христина Філєвіч. Але на ігрову сесію до Угорщини 28 серпня вона поїде. Замість травмованої Дар'ї Завидної і Віти Горобець, яка підписала контракт у Бельгії, Володимир Холопов викликав у збірну досвідчених Олену Городнікову і Євгенію Спідковську. Для того, щоб точно розуміти, как все обстоит, нужно сыграть как минимум один турнир. Женя Спитковская имеет опыт игры 3-3. Она серебряная призерка чемпионата мира в Китае. Лена Огородникова – игрок, который, наверное, можно назвать золотой фонд украинского баскетбола. Это очень опытный игрок с хорошим характером. Я с ней работал как с игроком в команде «Авангард». И я уверен на 100%, что она быстро адаптируется и будет давать хорошие результаты в 3-3 за счет того, что просто у нее хорошая светлая голова, и она хороший игрок, реальный игрок очень высокого класса. Команда сформирована, девочки друг друга уже выучили, там, знают лучшие свои взаимодействия. Но у нас есть время, как бы оно короткое, но мы постараемся максимально быстрее влиться и хорошо показати себе, проявити на чемпіонаті. Гравець Київбаскета Євгенія Спідковська – унікальний випадок баскетбольного літа. Вона вирішила поновити ігрову кар'єру і навіть ще до дебюту у Київбаскеті була викликана до тренувальних таборів одразу ж двох збірних. У складі команди 5-5 відіграла серію товариських матчів у Латвії, а тепер з командою 3-3 готується боротися за медалі чемпіонату Європи. А потім вже прийде час дебюту. Как бы, конечно же, я очень жду, потому что я очень соскучилась за этой игрой. Неважно, 5-5, 3-3. Но я себя очень прекрасно чувствую. Как бы, я счастлива, что я возвращаюсь. И реально очень жду. Я знаю, что многие тоже ждут мое возвращение. Всем очень интересно. Не знаю почему, что интересного. Но как бы, я рада, что столько внимания. И, в общем, ждем начала сезона. Зрителей на трибунах прибавится, будут всем будет интересно посмотреть на твою игру. Да, я очень вообще буду рада, что если прибавятся зрители, что наш баскетбол женский будет, да, популярен. Очень надеюсь в это, что детей прибавится, да, там в баскетболе, как бы. Нужно делать на эту ставку, да, и прежде всего еще хочу сказать, что, да, многие игроки с опытом говорим, что нам здесь на Украине плохо, плохой чемпионат, мы все хотим играть на Европе, но хорошо, стоп, кто-то же должен его популяризировать, на кого-то дети должны брать пример с кого-то, почему все хотят уехать, кто-то должен, ну, реально оставаться и показывать баскетбол на хорошем уровне, чтобы дети, которые учатся в интернате, младшие, ну, еще другие клубы, команды, приходили и смотрели, вот, мы хотим точно так же играть, а не уезжать со страны, как бы. Поэтому считаю, что Київбаскет одна из таких команд, которые детям можно прийти на что-то посмотреть и выучиться, и прийти еще потренироваться. Руслан Звірін, Олег Довбиш, телеканал Київ.